Чи пом'якшили карантин у Львові, де затримали ймовірного вбивцю брата, і коли в місті повноцінно запрацює громадський транспорт? Відповіді на ці запитання почуєте за мить, адже в ефірі новини від команди телеканалу «Правда» тут Львів. В студії Анастасія Литвин. Далі розповімо ще й про таке. У пошуку допомоги мешканці будинку на вулиці Княгині Ольги 5Б впевнені, вони переплачують за електроенергію. Підготовка до місцевих виборів. Як проголосувати за фактичним місцем проживання? Неконтрольована самоізоляція. Чому користувачі додатку «Дія» нарікають на його несправність? Адаптивний карантин почав діяти в Україні. Як зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, віднині рішення про послаблення чи пом'якшення карантину в областях ухвалюватимуть регіональні комісії ТЕБ і НС. Однак за умови трьох показників – інцидентність, тобто загальна кількість нових випадків інфікувань на COVID-19, завантаженість ліжок у лікарнях та загальна кількість ПЛР-тестувань. Проте сьогодні Львівщина повторила антикоронавірусний рекорд. За минулу добу виявили 65 нових випадків захворювання на COVID-19. Взагалі, поки пандемія є, не рекомендовано людям не збиратися в великих групах. Тому треба бути дуже-дуже уважним. Я вітаю всіх, хто працює дистанційно, я вітаю всіх, хто звертається до міста через онлайн-можливості. Тому треба просто бути уважним. Сімейні чвари. Патрульні затримали чоловіка, який, ймовірно, вбив свого брата. Це трапилося неподалік Винниківського госпіталя. Там патрульні помітили автівку, яка на великій швидкості під'їхала до головного входу лікарні. Водій вибіг із салону та наполегливо почав стукати в двері приймального відділення. На пасажирському сидінні копи побачили закривавленого чоловіка. Потерпілого доставили в реанімацію, однак врятувати життя медикам не вдалося. Керманичем виявився 34-річний чоловік, от постраждалим 33-річний. Річний брат, громадянин Грузії. За місцем проживання затриманого правоохоронці виявили сліди, ймовірно, крові, а в салоні автомобіля – ніж. Згодом чоловік повідомив, що під час вживання алкогольних напоїв між ними з братом виник конфлікт. Затриманого передали працівникам кримінальної поліції. А окрім того, патрульні винесли постанову за керування транспортним засобом в стані сп'яніння. Він затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За фактом умисного вбивства працівники поліції розпочали кримінальне провадження. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років. Закладчика наркотиків викрили правоохоронці у Львові. Інцидент стався на вулиці Академіка Рудницького, де підозрюваний чоловік, побачивши копію, намагався втекти. За інформацією поліції, під час поверхневого огляду виявили в нього 19 згортків з речовинами. Зі слів чоловіка, це були солі. Як виявилося, 30-річний львів'янин через мережу інтернет розповсюджував психотропні речовини, здійснюючи закладки на території Львова. Поліцейські натрапили на ще 7 раніше схованих згортків, вилучили також засоби для фасування, ваги, дві ложки з залишками порошкоподібної речовини синього кольору і щіточки. Усе це поліцейські направили на експертизу. Як відомо, загалом йдеться про майже пів кілограма ймовірно наркотичних речовин. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Наразі правоохоронці встановлять обставини та осіб, які можуть бути причетними до злочинної діяльності затриманого. Львів'яни потребують допомоги. Мешканці будинку на вулиці Княгині Ольги 5Б впевнені. Вони переплачують за електроенергію та нарікають на незадовільні послуги ЛКП. До того ж, здебільшого в будинку проживають воїни АТО та пільговики. Більше про це далі в випуску. Комунальні непорозуміння. Мешканці будинку, що по вулиці Княгині Ольги 5Б, скаржаться, що вони переплачують за тариф на утримання будинку. Міська рада нам відшкодовує. В районі 6,5 гривень, 6,20, десь так. У нас тариф 10 і вище 10 буває. Все лягає на плечі платників комунальних послуг. За словами голови ОСББ, це відбувається роками і терпець мешканцям уже уривається, оскільки майже 80% людей, що тут проживають, це військові та пільговики. У нас найвисокий тариф у Львові – це понад 10 гривень. Ну, якщо ми знаємо, що відшкодовується нашим містом тільки 6 гривень 22 копійки, тобто цю різницю,
мешканці, пільговики оплачують з власної кишені. От. З міської ради ми хотіли би, щоб вони нарешті профінансували цю статтю так, як ця стаття прописана. Однак у сусідніх будинках ситуація інша. Для нашого ОСББ при наших витратах на будинок, ми рахуємо, взагалі тут це мало, але враховуючи фінансове становище мешканців, ми не можемо підняти більший тариф. Посадовці наголошують, що про будинок пам'ятають, але зараз немає можливості провести усі необхідні роботи, які б хотіли жителі багатоповерхівки. Ми надіємось, ми ще раз будемо подавати бюджетний запит при перегляді бюджету, тобто при перегляді бюджету за півріччя. І надіємося, якщо будуть вільні кошти, то вони будуть виділятися, і ми також зможемо зробити і в цьому будинку розпуск електроенергії. Тож завершення усіх робіт залежить від поступлення коштів у бюджет, але чи будуть виконані вимоги мешканців, покаже час. Валерія Паненко, Давид Берішвілі, Юрій Ворський, Правда тут, Львів. ДТП у Львові. На проспекті Червоної Калини автомобіль вилетів з дороги та в'їхав у міст. Як повідомляє Варта, один із посиланням на слова водія, він їхав вночі, машин майже не було. Із середньої смуги руху перелаштувався в правий ряд на допустимій швидкості. Як раптово помітив прибиральну машину комунальної служби без маячків і будь-якого освітлення. Водій вивернув кермо, щоб об'їхати, але занадто різко, тому транспортний засіб і відкинуло. Внаслідок аварії ніхто не постраждав. Через карантин та коронавірус українці зовсім забули про місцеві вибори, до яких залишається все менше часу. Однією з новацій цьогорічного волевиявлення – голосувати можна буде за фактичним місцем проживання. Чи потрібно для цього щось робити та як взагалі коронавірус може вплинути на виборчий процес, дізнавались мої колеги. Карантин карантином, а місцеві вибори не за горами. Цього разу їх мали проводити за новим виборчим кодексом. Про нього ми вам розповімо трохи пізніше. Чекає на виборців ще одна новація. Голосувати можна буде за місцем фактичного проживання. Для цього слід подати заяву до відділку ведення реєстру виборців самостійно або за допомогою електронного цифрового підпису. Відділ ведення реєстру виборців розглядає таку заяву 15 днів. І відповідно, якщо виборець вказує електронну адресу, йому приходить електронне повідомлення про те, які виконані дії відділом ведення реєстру виборців. Подати свою заяву можна з 1 липня. До неї виборець повинен додати паспорт та документ, який засвідчує його хоч тимчасове, але місце проживання. Таким документом може бути договір оренди найму, довідка проведення підприємницької діяльності або документ, який засвідчує право власності чи ваше перебування у родинних стосунках. Другий момент, який може бути, якщо виборець виконує якісь такі соціальні послуги. Наприклад, він догляд здійснює за особою, яка є неповносправною або має проблеми зі здоров'ям, і він на даний час здійснює цей догляд і є, наприклад, перебуває на обліку в центрі соціального захисту. Торік на Львівщині під час президентських виборів місце свого голосування змінило понад 20 тисяч осіб, тож у ЦВК розраховують, що і в такий спосіб явка буде більшою. Разом з тим, якщо спершу місцеві вибори грозилися зробити достроковими, то тепер цей процес волевиявлення взагалі під загрозою. По-перше, все залежатиме від того, як розвиватиметься ситуація із поширенням коронавірусу. По-друге, набув чинності новий виборчий кодекс, а до нього ми не готові, бо ж не провели реформу децентралізації. Так як ми бачимо станом на сьогодні, реформа ще не завершена. Відповідно, необхідно вносити дуже багато змін у виборчий кодекс. Тобто розглядається варіант, що вибори можуть бути проведені за старим законом. У нас немає норми і можливості, на яку ми можемо послатися для того, щоб, наприклад, продовжити термін повноваження місцевих рад. Деякі закордонні країни відтермінували свої вибори. В нас таке можливо лише за умови введення надзвичайного стану. Але такий режим все-таки перенесе їх всього-навсього на короткий час, на 30 днів, а далі треба пролонгувати цей режим. Очевидно, це якби тимчасове рішення, воно не стане принциповим вирішенням проблеми. У таких умовах важко вступати у передвиборчу гонитву і потенційним кандидатам на пост очільників міст, адже вони до кінця ще не знають, як все це відбуватиметься. Влада вже повинна розуміти, яка ситуація із виборами, тому що сенсу розпочинати виборчу кампанію, витрачати на неї кошти, виділяти власне ці кошти, шукати людей в комісії, що є дуже складно, тим більше в умовах карантину.
Тому поки вся країна карантинить, одні кандидати в очікуванні прояснення. Ті, що вже при владі, користуються становищем та активно включаються в роботу, щоб використати цей час на свою електоральну користь. Взагалі, за законодавством, це, як ми знаємо, не є порушенням, бо порушення діють лише в межах виборчого процесу. Виборчий процес у нас стартує 30 липня. Все, що до 30 липня, є частиною звичайного політичного процесу, який відбувається в Україні. Безумовно, окремі потенційні учасники місцевих виборів вже почали свою де-факто кампанію. Нагадаємо, місцеві вибори в Україні заплановано на останню неділю жовтня. Валерія Паненко, Юрій Аворський. Правда тут, Львів. Транспорт у Львові і надалі курсуватиме в режимі спецперевезень, проте зі збільшеною кількістю. Про це заявив міський голова Львова Андрій Садовий. За його словами, всі львів'яни, які працюють у час карантину, мають змогу добратись на роботу громадським транспортом. Тим не менш, кількість транспортних засобів на маршрутах мають намір постійно збільшувати. А то після карантину повернуться до безоплатного режиму перевезень для пенсіонерів. А от щодо області, ситуація наразі незмінна. Пасажирські перевезення на Львівщині наразі не відновлюють. Хоч від сьогодні в регіонах зі сприятливою епідеміологічною ситуацією дозволені пасажирські перевезення автомобільним транспортом. Міські, приміські, міжміські, внутрішні, обласні. За інформацією МОЗ, Львівська область входить в число областей, які готові до відновлення роботи транспорту. Однак через відсутність відповідних документів та розпоряджень Львівщина поки не відновлюватиме роботу громадського транспорту. Комісію прийнято рішення про безпосередній щоденний моніторинг такої ситуації і додатково продовження карантинних заходів усіх до щонайменше 29 травня 2020 року. Самоізоляція. Надзвичайно вживане останніми місяцями слово. Однак його значення зрозуміло далеко не кожному. Хіба що ті, хто нещодавно повернувся за кордоном. Саме вони знають не щуток, що ж це таке та яких правил слід дотримуватись. Одне з них – встановлення додатку «Дія». Проте його користувачі, м'яко кажучи, ним не задоволені. Чому? Дивіться далі. Утримання від будь-якого контакту із іншими, мінімізація перебування у людних місцях та ізоляція навіть від своїх рідних. І так упродовж 14-денної самоізоляції. Контроль за дотриманням такої норми здійснюють правоохоронці. Тож на порушників, як запевняють у Нацполіції, очікує покарання. Працівники поліції надалі вживають усіх заходів з метою профілактики та виявлення порушень правил карантину. На правопорушників складаються адміністративні протоколи. Санкція статті передбачає штраф у вигляді від 17 тисяч гривень до 34. Юристи пояснюють, якщо дії були навмисними, за порушення особа може понести не лише адміністративну, але й кримінальну відповідальність. Наприклад, вийшла, де велика кількість людей є, і від неї заразилися, чи навіть померли люди, це, звісно ж, кримінальна відповідальність. Тоді людині загрожує штраф від 17 до 51 тисячі гривень, або ж обмеження чи позбавлення волі терміном до 3 років, пояснює жінка. При цьому прописаних норм повинні дотримуватися ті, хто повернувся з інших країн. Захворів на коронавірус та лікується вдома, має підозру на інфікування COVID-19 та очікує на результати тесту, або ж контактував із хворим на цю недугу. Якщо, наприклад, особі необхідно вийти в аптеку, купити для себе обезболюючі препарати, наприклад, чи будь-які взагалі ліки, або необхідно піти банально в магазин, просто потрібно тоді дотриматися елементарних правил. Це є маска, це є рукавички, і старатися взагалі не спілкуватися з людьми. Для зручності Кабмін запустив додаток «Дій вдома», який слід встановити на свій смартфон відразу при в'їзді в Україну. Та лише добровільно, запевняють у відомстві. Таких охочих насправді чимало. Та, як бачимо, не усі відгуки позитивні. Додаток 2 дні не надсилає СМС в результаті порушення. Дзвонила поліція чи вдома я. Листувалися з державними послугами онлайн. Перевстановлювати його взяли мою заяву по телефону 102. Запит на фото не приходить у вигляді повідомлень і доводиться постійно моніторити вручну, заходячи в додаток регулярно. Тобі ж пропустити запит на фото дуже легко. Що я можу сказати? Думала, в самоізоляції буде нудно, але немає. З 10-ї ранку намагаюся зробити фото, але жодне не приймає. Так і день пройшов. Після поновлення працює, але повідомлення не надсилає на фото. В 7:00 мені потрібно вставати і вартувати, чи що, надійшли чи ні, і постійно моніторинг роботи.
Юристи ж заспокоюють, що додаток не може слугувати аргументом для покарання. Хоча при проходженні паспортного контролю на в'їзді в Україну громадянам пропонують встановити дій вдома. Для цього потрібно просто показати прикордоннику відповідний екран застосунку. Головний медик області ж наголошує про важливість дотримання усіх правил поведінки під час пандемії. Протягом останніх 2-3 тижнів активність громадян значно збільшилась. Тобто всі десь втомилися і фактично почали нехтувати елементарними правилами. Саме це і, на нашу думку, і призвело до ситуації, яка склалася сьогодні. І влізла обласна адміністрація, і спільно з поліцією ми координуємо ті дії. «Дій вдома» – програма розроблена для контролю людей, які мають пройти обсервацію. Та от наскільки вона ефективна у нашій державі? До слова, подібні додатки запроваджені, зокрема, в Китаї, Сінгапурі та Ізраїлю. Марічка Рабич, Володимир Студенний, Юрій Яворський. Правда тут, Львів. Реєстрація автівки під час карантину. В сервісному центрі МВС розповідають, що вони вже повністю відновили свою роботу в регіоні. Як це відбудеться в нинішніх умовах, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету. Карантин переоформлення автівки тепер не перепона. Оскільки сервісні центри працюють у Львові у повну силу. І хоча черги всередині немає, все одно є люди, які потребують відповідного обслуговування. Записався в чергу. Все швидко працює на даний момент. Чекаю отримання нових номерів. Дивився інформацію на сайті головного сервісного центру і, відповідно, записувався в чергу. Користувачів послуг у центрі приймають винятково за записом. Відвідувачі повинні зареєструватися попередньо на сайті головного управління МВС. І усе відбувається згідно з нормами карантину. При вході їм вимірюють температуру. Вони показують талончик електронної черги в своєму додатку або через в електронній пошті і потрапляють всередину. Запуск клієнтів проводиться з розрахунку не більше, ніж дозволяє площа, тобто 1 на 10 квадратних метрів. Ну, зараз може допустити 10 осіб. Для того, щоб підготуватися до прийому водіїв, працівникам регіонального центру МВС треба було переобладнати свої робочі місця. Встановлені захисні скляні бар'єри. Персонал сервісних центрів забезпечений індивідуальними засобами захисту. Регулярно відбувається провітрювання і приміщень, і обробка також приміщень. Тож тепер з пом'якшенням карантинних умов водії можуть користуватися усіма послугами, що надають центри МВС у регіоні. Головне – завчасно зареєструватися. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, «Правда тут, Львів». Без масштабних заходів та помпезностей у Львові відзначили цьогорічний день кельнера. Найкращих з них місто зазвичай нагороджувало подарунками, а артисти традиційно працювали офіціантами. Нагадаю, день кельнера у Львові відзначають уже 12-й рік поспіль. Проте нині через пандемію коронавірусної хвороби тих, хто створює атмосферу, привітали міські чиновники. Спорт – просто небо. Львів'янам рекомендують займатися фізичними вправами просто неба. Як зазначають у мерії, з посиланням на слова міського голови Андрія Садового, спорт в приміщенні шкідливий, адже так вірус поширюється значно швидше, ніж на свіжому повітрі. Ось питання щодо відкриття спортивних закладів обговорили на нинішньому засіданні комісії з питань надзвичайних ситуацій. Ось такими були головні новини п'ятниці. Дякую, що залишаєтесь з нами і не шукайте правди на інших телеканалах. Побачимось.